Привет! Вы на канале Чем Витыч. Сегодня у меня выпускной. Поздравляю тебя, Тимофей! Ну что, пошли в сад? Да. Увага! Просимо пасажирів зайняти свої місця. Швидкий поїзд до побачення дитячий садок. Здравствуй, перший клас. Відправляється. Подарочки. Вы глаз ходите.
Маша танцевала. Друга станція мрійлива. Ми з вами потрапили на дивовижну, загадкову, чарівну станцію, де збуваються найнемовірніші мрії. От би нам там усім помріяти і уявити, ким ви, діти, станете. Як я стану генералом, буду в армії служити, то моїм першим сигналом буде все робоча вмить. Стати депутати можна, це зробити може кожен. Буду відним, я мужчина, із мігалкою машина. Не візьму на душу гріх, бо зілюблю жити на всіх. Мене будуть поважати, знову і знову обирати. Я вже депутат, треба бізнесменом стати. Депутата лає преса, моя на мерседесі. Буде в мене охорона і спецназ і хоровод. У відпустку на Канари жити буду без турбот. Стану я крутим діджеєм, буду музику крутить. Наміксую нові теми, нато заведу умить. Із монатиком запишем танцювальний суперхіт. Друзі, не візьму тямки, звідки вас такі думки? Це про владу та про гроші, і є ж професії хороші. Вихованець – професія гарна, тягає вона і хвилиночки мар. Щоб великою людиною стати, треба всім садочку починати. Ходили садочок і мами, і тата, навіть відомі тепер депутат. Вихователем буду, я знаю, і мрію оцю в душі зберігаю. Мрії наші всі здійсняться, бо в це вірять кожен з нас. А тепер для всіх у залі затанчуємо ми вальш. Запрошуємо, хлопці. Thank you.
бачу я поля, ліси, гучкалини при долині. Добре жити в Україні. Станція патріотична. Yeah.
валідол. Дякую. Браво, діти, браво. Шановні пасажири, потяг продовжує свій маршрут. Прохання зайняти місця. Наши выпускники и тут к фонтанчику, чтобы выпустить свои шарики, свои мечты. Дима, поздравляю! Полетела за новыми мечтами. Что ты пожелаешь Тиме в его выпускной? Чтоб было много радости у него. И он красиво в вальс танцует. Ой, спасибо, Машенька. Тима, как увидит твое видео, очень обрадуется. Да. Пока-пока. И Тима уходит с садика. Скоро? Здравствуй, школа!